Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго. Отже, в першу чергу нагадайте, що це за захворювання, пневмонія, чим воно є небезпечне? Пневмонія – це захворювання, гостре інфекційне захворювання, може бути бактеріальної чи вірусної етіології, яке уражає респіраторні відділи легень, тобто уражає альвеоли, ті ділянки легень, де проходить газообмін між повітрям і кров'ю для того, щоб насичити кров киснем. Зазвичай в нормальної людини вони є вільні, а в людини з пневмонією вони гостро заповнюються ексудатом, мокротинням, рідиною, кров'ю. І, власне, цей газообмін утруднюється, і тим воно є небезпечне. Всесвітній день Організації охорони здоров'я вперше був запроваджений в 2009 році, для того, щоб привернути увагу громадськості до смертей, які виникають внаслідок цієї недуги, особливо у дітей, оскільки це найбільш уязвима частина населення. Які перші симптоми для того, щоб людина звернула увагу, що в неї щось не те? Симптоми зазвичай є такі загальні, легеневі, це в першу чергу кашель, це задишка, це відкашлювання мокротиння або без мокротиння, це може бути біль в грудній клітці, це може бути утруднене дихання з частотою дихань. І загальні симптоми, такі як підвищення температури тіла, болі в м'язах, болі в суглобах, озноб, пітливість, недомагання. І якщо ті симптоми співпадають і людина має такі симптоми, вона, звичайно, повинна звернутися до лікаря для того, щоб пройти певний ряд обстежень. В першу чергу це рентгенографія органів грудної клітки. Тому що якщо у людини є ті симптоми, є рентгенологічні зміни, тоді ми говоримо про запалення легень, тобто пневмонію. Якщо рентгенологічних змін немає, тоді такі симптоми можуть бути і при інших захворюваннях. Тоді шукаються, проводиться диференційна діагностика між іншими захворюваннями. Тобто тільки після рентгену можна зрозуміти, чи є пневмонія? Можна послухати пацієнта і можна почути хрипи, звичайно, що можна аускультативно побачити, але дані об'єктивних обстежень, не тільки аускультативних, але й об'єктивних обстежень лягають, наскільки виражений процес. Тому що люба пневмонія може бути різною, вона може бути легкою, може середньої важкості чи важкою. Яку частинку легень уражає пневмонія, чи це маленький об'єм, чи це великий, чи це дуже великий, від того залежить лікування пневмонії. Тобто це так зване запалення легень в народі називають? Так зване запалення легень. А дуже часто кажуть, що тепер пневмонія може протікати без температури навіть, так? Пневмонія, якщо у людини є знижений імунітет, є якась супутня патологія така імунодефіцитна, звичайно, що може і з невеликою температурою, на яку пацієнт не звертає увагу, або, можливо, пацієнт вже був чимось лікований, або отримує якісь медикаментозні засоби, які знижують температуру тіла. Тому, звичайно, може бути і такий варіант. Чи складним є взагалі лікування пневмонії? Пневмонія, так, пневмонія є захворювання, яке лікується дороговартісними препаратами, це антибактеріальні препарати. І, звичайно, що якщо є супутня патологія, яка ускладнює перебіг лікування цього захворювання, то, відповідно, і лікування буде більш таким складним, тому що нам треба лікувати і пневмонію, і супутню патологію. Зазвичай лікуються антибактеріальними препаратами різних груп. Якщо пацієнт є молодого віку, без супутньої патології, який не отримував раніше терапію антибіотиками, то лікування такого пацієнта буде, звичайно, легшим. Якщо пацієнт має відповідний старший вік, якусь супутню патологію, велике ураження легеневої тканини, то, відповідно, і лікування буде більш складним. І, знову ж, від опірності організму ми ніколи не знаємо, як буде лікуватися пневмонія, тому що це залежить від індивідуальних властивостей людини, тобто від її супутньої патології, від її шкідливих звичок. Тоді лікування, відповідно, буде інакше. Взагалі, які ускладнення може дати пневмонія?
Пневмонія може дати як легеневі ускладнення, так і позалегеневі. Легеневі – це в першу чергу перейти в хронічний процес. Зробити чи хронічний бронхіт, чи хронічне обструктивне захворювання легень, чи гострий абсцес легень, розпад легені, чи випід, чи кровохаркання, чи навпаки розрив легені, пневмоторакс. І позалегеневі, звичайно, що позалегеневі можуть бути в будь-якій системі. Тобто, якщо не ліковано, може бути менінгіт, перикардит, міокардит, пілонефрит, тобто ускладнення зі сторони будь-якої системи, чи ендокринної, чи нервової, чи серцево-судинної, чи урологенітальної сфери, в залежності від того, як організм відреагує на дане інфекційне захворювання. А можна щось зробити для профілактики пневмонії, тобто якось себе захистити? В першу чергу це здоровий спосіб життя, не мати шкідливих факторів, таких як куріння, як алкоголізм, як інші любі фактори, які знижують імунітет. Тобто це повноцінний спосіб життя, відпочинок, харчування, займання фізкультурою. Але і в такому випадку люди не застраховані. Але якщо імунітет людини, опірність організму є велика, то, звичайно, ймовірність захворіти є набагато нижчою. Тобто, якщо ще людина, наприклад, не буде переохолоджуватись, так, то це так, теж є причина? Так, зараз зима, це є, власне, період, коли більше всього є людей, які хворіють на пневмонію. Тобто, в такий період часу люди переохолоджуються, погано харчуються, контактують з якоюсь хворою людиною, і звичайно, що вони можуть захворіти. Яких зазвичай помилок допускають люди, коли вони тільки розпочинають кашляти і, наприклад, там, починають займатися самолікуванням? Ну, звичайно, що коли людина починає кашляти, вона зразу не біжить до лікаря. Але якщо людині є тяжче дихати, якщо в неї отримується декілька днів температура тіла, як вона має загальні симптоми інтоксикації, то все ж таки звернутися до лікаря потрібно і пройти рентгенологічне обстеження необхідно. Лікар оглянути мусить і обов'язково не займатися самолікуванням. Тому що наша біда в тому, що ми перше, що ми почали кашляти, зразу біжимо в аптеку, починаємо отримувати в рекламі і зразу зразу починаємо лікуватися антибіотиками, сиропами і усугублюємо цей процес. Затягуємо тоді, коли зазвичай пневмонію можна вилікувати за до тижня, 10 днів, то коли вже є ускладнена, це вже довше 21-30 днів. Тому самолікуванням в ніякому разі не потрібно. Кашель не лікується антибіотиками. А куди краще звертатися, якщо бачиш, що кашель справді такий складний? До звичайного сімейного лікаря чи, можливо, краще одразу в спеціалізовану лікарню? Якщо є дуже важкий стан, то, звичайно, такі пацієнти повинні викликати бригаду швидкої допомоги і безпосередньо їх привезуть в спеціалізовану установу. Але якщо симптоми є невиражені, то зазвичай займається сімейний лікар, дільничний терапевт такими проблемами, тому що не всі хворі з пневмоніями госпіталізуються. У нас є пневмонії, які лікуються амбулаторному етапі, їх є більшість. І важкі або середньої важкості лікуються в терапевтичних чи пульмонологічних стаціонарах, якщо дуже важкий стан пацієнта в відділеннях інтенсивної терапії чи реанімації. А якщо людина, наприклад, мала якесь вірусне захворювання, воно може якщо, наприклад, не долікувала, воно може перерости в пневмонію? Вірусне захворювання може перерости в пневмонію, якщо якщо на ногах ходити, якщо опірність організму, або якщо попала велика кількість вірусу, він є агресивний, він розвнозується в сльозовій оболонці дихальних шляхів, швидко попадає в кров, розвноситься по організму і найчастіше вражаються легені. Звичайно, що вірусна пневмонія може розвинутися до доби, до трьох діб, тобто дуже швидко. І ще така особливість пневмонії, що їх потрібно, якщо ми діагностували пневмонію,
то бажано призначити антибактеріальні препарати в 4-8 годин після діагностики від початку пневмонії. Тоді ускладнень буде менше і лікуватися буде така пневмонія краще. У нас загалом лікарні забезпечені ось цими препаратами від пневмонії? На сьогоднішній день є досить добре забезпечення медикаментозне, але звичайно, що антибіотики є досить дороговартісні, різні, то частину медикаментів все ж таки пацієнти купляють власне. Вони самі купувати? Так, звичайно.